без оцінок, з конструктором Лего та інтерактивними іграми. Ось так, згідно з концепцією нової української школи, виглядає віднині навчання для першачків. І головне, їм це подобається. До навчального закладу діти ходять залюбки. У нас є осередок творчості, осередок дружби, осередок читання і осередок відпочинку. Мені найбільше подобається малювання і математика. Мені подобається малювати трохи і писати. І мені найбільше подобається Лего складати в групках, робити і всього-всього навчатись і багато. На думку педагогів, нова українська школа навчить дітей критично мислити, бути відповідальними та не боятися висловлювати свою думку. Кожен день ми починаємо із ранкового привітання. Це є щоденні новини, це є вітання різними оплесками, різними передаванням різних символічних предметів, розповіді дітей про минулий день і про те, чого вони хочуть дізнатися у наступному дні. У Пнівській школі навчання проходить за програмою «Шияна», каже вчитель. І вже після першого семестру можна говорити про зміни, впроваджені реформою. Цьогоріч стартувала нова українська програма. За програмою «Шияна» ми працюємо. Дуже цікава і змістовна програма. Ми стараємося вдосконалювати завжди свої навички і дізнаватися щось нове і запроваджувати це все у роботі початкової школи. Ми ніколи не перебиваємо дітей, завжди даємо їм можливість висловити свою думку. Чи приїжджають гості, чи будь-хто, але кожного разу дослуховуємо дитину і прислухаємося до того, що вона хоче робити сьогоднішнього дня. Цікавим для батьків є те, що оцінки за правильно виконане завдання їхнім дітям не ставлять. Хоча в кінці семестру вчитель заповнює свідоцтво досягнень учня. Важливо підтримати навчальний поступ дитини. Тут не оцінюється їх результат, а навчальна діяльність. Навчальна діяльність впродовж навчання. Ну, тут що важливо? Важливо наголошувати дитині на її сильні сторони, а не слабкі. Важливо не критикувати дитину. Важливо весь час підтримувати її і весь час давати впевнені сили, що вона щось зможе. Ну, і ще хочу сказати, що дуже цікавою формою, надзвичайно такою важливою складовою формального оцінювання є форма повідомлення батькам. Міністерством освіти розроблені ось такі свідоцтва досягнень, яке складається із двох частин. Це є перша частина і друга частина. Значить, перша частина – це характеристика особистих досягнень учня початкової школи. Так, не з кожного предмета. Перша частина, вона заповнюється тільки в жовтні. Тут ми характеристику особистих досягнень. Чи виявляє дитина інтерес до навчання, чи вона старанна, чи як вона працює, чи вона зосереджена на уроці, чи як вона співпрацює з іншими дітьми. І от такі чотири рівні, де позначками вчитель ставить позначки, відповідно, є чотири такі рівні. Має значні успіхи, демонструє помітний прогрес, досягає результату з допомогою вчителя і потребує значної уваги, значної допомоги. Отже, отакі чотири рівні. Ми колись мали початковий, середній, достатній і високий. Зараз ми просто замінили словесним більш такий. Отже, вчитель заповнює в кінці першої чверті і потім ще раз це заповнює в кінці навчального року. Вчитель повинен наголошувати тільки на сильну сторону свого учня, дати можливість йому висловити власну думку та не критикувати дитину. Півроку працює початкова школа, працює за новими державними стандартами, за новими програмами. І метою загальної середньої освіти – це всебічний розвиток особистості, інноватора, громадянина нашої держави, який має володіти тими ключовими компетентностями, які закладені в законі про освіту, в концепції нової української школи, державному стандарті початкової освіти. І якраз з першого класу ми повинні виховати те молоде покоління, яке в майбутньому має володіти тими вміннями критично мислити, вміння обґрунтовувати свою позицію, вміння вчитися впродовж життя. Перш ніж вчити дітей за новою програмою, вчителі пройшли відповідні курси. Методичне забезпечення отримали з державного департаменту. У березні очікується третя хвиля навчання вчителів. Ну, учитель – це основна фігура якраз в реформуванні освіти і
Дійсно, нова українська школа потребує такого вчителя, який би став агентом змін. Міністерством освіти дійсно проведена була дуже потужна робота по підготовці якраз тих нових педагогічних кадрів для роботи в умовах нової української школи. Ну, по-перше, це Міністерство освіти спільно з Освіторією розробило онлайн дистанційний курс онлайн Едера, де вчителі початкових класів, і не тільки вчителі початкових класів, всі бажаючі могли взяти участь в проходженні онлайн-курсу, дистанційного онлайн-курсу. Цей курс нараховував 60 годин. В кінці наші вчителі пройшли фінальний іспит, і всі ті, хто набрав 60, більше 60 балів, отримали сертифікат про проходження дистанційного онлайн-курсу.